Дело крупнейшего в Украине переработчика сои. Завода «Каховка Протеин Агро» сегодня рассмотрели в хозяйственном суде столицы. Я напомню, на предприятии в течение последнего года было совершено не одно рейдерское нападение. Эти тушки блокировали здание завода даже и не пропускали на работу сотрудников. Представители «Каховки Протеин Агро» подали ходатайство о привлечении третьей стороны, фирмы-партнера завода, которая также пострадала от атак. Суд прошение удовлетворил и перенес рассмотрение дела на февраль 2019 года. У данной компании наявні певні права стосовно цього майна, які вони хочуть реалізувати, подаючи навіть апеляційну скаргу. А це рішення відносно того, яке вилягає в суть позову, відносно того, що визнано за позаявичами право власності на даний об'єкт, який є в користуванні зараз у суборендаря, саме третьої особи. Суд ухвалив залучити до участі у справі в якості третьої особи без самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача, відповідачів компанії «Таліскер Трейдинг Лімітед».